У Тернополі шукають волонтерів для озвучення книг. Для створення електронної бібліотеки для незрячих просять зголоситися небайдужих озвучити книги. Близько 2,5 тисяч людей з вадами зору в області потребують художньої та навчальної літератури. Почалося все в листопаді 2015 року, коли в приміщенні нашої книгозбірні відбувся науково-практичний семінар по темі «Організація інклюзивної освіти незрячих дітей». Даний семінар було проведено спільно з шведською фірмою «Свефі Академії», за сприяння Міністерства науки та освіти України, парламентського комітету науки і освіти України та Національного університету «Львівська політехніка». На цьому семінарі йшлося про створення першої національної дейзі-бібліотеки, тобто бібліотеки, яка б складалася із начитаних електронних книг в дейзі-форматі для людей із порушеннями зору або зовсім незрячих людей. Наша бібліотека активно підключилася до цього проєкту і стала ніби координатором в цьому питанні. А наш відділ, зокрема, займається тим, що він підбирає літературу для начитки цих книг. В нас вже є 7 волонтерів, які згодилися начитувати дані книги. Серед них вчителі, журналісти, а сьогодні от мама привела дівчинку, третьокласницю, яка теж хоче начитувати книги. Для того, щоб начитувати дейзі книги, необхідні люди із гарною дикцією, із власною апаратурою, бажано власним комп'ютером та вбудованим мікрофоном, або є часом навушники з мікрофоном, тому що в нас не дуже є умови для начитки книг, і це можна робити вдома. Бажано підключатися до начитки книг студентам, вчителям, бібліотекарям інших бібліотек, а також всім тим, кому небайдужі проблеми незрячих дітей.